Доброго ранку, друзі! Я Тетяна Бродська, і це мій блог спеціально для ранку у великому місті. Сьогодні я покажу вам, що за фрукт Володимир Остапчук і як Ірина Білик собі мужика ліпила. Гайнув нещодавно із дружиною. Куди ж іще, як не на Мальдіви, український телеведучий Володимир Остапчук. Ну і як тут не викласти одразу свої оголені знімки? Так на тлі океану шоумен з допомогою руки коханої приклав ківі до одного місця. І підписав: «А який ти фрукт?» Пиши в коментарях свій улюблений. Ой, ну точно не такий волохатий, як ківі. О, вже ці жінки вміють робити одна одній компліменти. От і народна артистка Наталія Могилевська разом з українською королевою ночі Олею Поляковою показала в тіктоці, що жіночої дружби в шоу-бізнесі не буває. Ой, яка красота, ай. Спасибо. Чо, спасибо, я про себе вообще, тобі прическу нову поставила. Ой, та досить уже сперечатись, все одно тут і я найкрасивіша. Мами. Не гайте часу, дівчата, доки є сніг і можна зліпити собі мужика. Так радить в своєму інстаграм народна артистка України Ірина Білик і виклала на своїй сторінці таке миле відео. Ну як вам зимонька зима? Чи готові ліпити снігового мужика? Особисто я піду ліпити на свій смак, прокоментувала Білик. Ой, я зараз знову щось як наліплю. Безсоромно зацілувала, тобто зализала Олексія Потапенка прямо в ліжку на очах дружини Насті Каменських і її домашня улюблениця Мімі. І співачка не могла не поділитись цим в своїх інстаграм-історіях з підписниками. Лешенька, ти спряталася від собачки? Вона мені облизується. Ну, маньяк, звісно, поцілуйний. Ну, з такою зачіскою, як у Потапа, можна і пооблизувати. Очікування. Мальдіви. Реальність, зима і сніг. Таким кумедним відео поділився на своїй сторінці напередодні популярний український артист та продюсер Дмитро Монатік. Та для деяких – то прямо крик душі. Коли прокинувся після прекрасного сну, прокоментував Монатік. Ай. На цьому все. Підписуйтесь на мій інстаграм і ставте лайки. Цілую, ваша Бродська.